Зараз знову Джордж Веа з м'ячем. Красиво він обіграв Кахбера Каладзе. Удар. І м'яч летить над поперечиною київського «Динамо». Над поперечиною воріт київського «Динамо» ми бачимо незадоволений Джордж Веа. Зараз він вже не відчуває себе незамінним футболістом «Мілана». Повинен в кожному матчі доводити, що він потрібен клубу. Тому що дуже багато молодих футболістів з'явилося нещодавно у складі «Мілана». Збирається...